Урок перший вступ до історії України в середні віки. Предмет історії України в сьомому класі присвячений темі виникнення, становлення та занепаду середньовічних українських держав Київської Русі України та Галицько-Волинського королівства. Середньовіччя це тривалий період європейської історії між стародавнім та новим часом. Середньовіччя розпочинається з 5 століття, з часу занепаду Західної Римської імперії. І триває до епохи великих географічних відкриттів наприкінці 15 століття. Зазначений період надзвичайно важливий в історії Європи, оскільки саме тоді відбувалося народження і становлення її сучасних народів. Історія України цієї доби насичена і трагічними сторінками боротьби з різними завойовниками, що рівнували та спалювали міста, нищили монастирі, храми, бібліотеки. Історія середньовічної України складається з п'яти великих тем, які поділяються на окремі уроки. Отже, перша велика тема це виникнення та створення Русі України. Друга тема це Київська держава Русь Україна наприкінці 10-го в першій половині 11-го століття, тобто в добу розквіту. Третя тема Київська держава Русь Україна в другій половині 11, в першій половині 13 го століття в період феодальної роздробленості. Четверта тема Галицько- Волинське Королівство або Держава. П'ята тема це українські землі в складі Великого Князівства Литовського та інших держав. Від другої половини 14 століття до кінця 15 століття. Яке ж значення середньовіччя в світовій історії, окрім виникнення сучасних народів та держав, відбулось? Воно принесло європейським народам чимало затяжних міжнародних релігійних суперечок, які то залагоджувалися, то знову спалахували. В середні віки з'явилися перші європейські школи і університети. Чимало з цих закладів збереглося і дотепер. В середньовіччя започаткувало велику добу книгодрукування. В господарському житті багатьох сучасних європейських народів усе ще залишилося сліди середньовічних форм господарювання. В середні віки Європа стала християнською. Виникли католицька і православна церкви, розвинулася богословська думка. На сході сформувався мусульманський світ. Придивіться до вулиць площ багатьох українських міст: Львова, Києва, Луцька. Як багато зберегли вони середньовічних пам'яток: це і міська забудова, і архітектура багатьох споруд, передусім церков, міські ратуші з їхніми скульптурами, іконами, вітражами. Замки, в багатьох сюжетів середньовіччя відродилося в сучасній літературі та кіномистецтві. Отже, середньовіччя охоплює тисячоліття від шостого і до 15-го століття і залишило нам вагомий спадок. Без його осмислення ми не збагнули б з вами самих себе.